Друзі, привіт! Я кожному з вас дякую, адже вже 2 тижні, як на каналі, більше 20 тисяч користувачів. Сьогодні якраз привід поговорити з вами і подякувати за те, що ви не лише підписуєтеся на канал, а ще й даруєте мені інколи такі приємні несподіванки. От, наприклад, днями я знімав польову кухню у Таращі, це Київська область, і там вже після зйомок до мене підійшов один дідусь і каже: «Ідіть сюди». І дає мені такий пакетик, і в ньому ось ця медовуха лікувальна від члена бджолокооперативу «Трутень» міста Тараща Шевченка Миколи Івановича. Сказав, що це навіть можна куштувати водієві. Дуже приємний запах, ніжний, медовий. На смак є така гірчинка, солодкість. Я б сказав, що це жіночий напій, і моя Свята, думаю, буде задоволена. Але на цьому я з напоями зупиняюся, тому що далі на нас чекає ще одна алкогольна дегустація. Розкажу трішечки пізніше. А зараз сьогодні я отримав посилку від Олекси Берези з Чернігівської області. Цей чоловік, молода людина, він покинув столицю і поїхав жити на село. І там тримає корову і з молока робить різноманітні сири. Це мені розказав мій брат Богдан, якого ви чудово знаєте, від Полтави. Так от, Олекса Береза сьогодні новою поштою надіслав мені аж 4 види на дегустацію своїх сирів. Бринза. Сулугуні. Бринза, сулугуні, панір і торбинка. Бодя особливо хвалив цю торбинку. Почнемо з паніру. Як то кажуть, не з'їм, так понадкушую. Все це зроблено із коров'ячого молока. Це торбинка. Торбинка, сулугуні і бринза. Ось така в мене вийшла сирна тарілка, і зараз починаю дегустувати. Сулугуні, трішечки солоний, м'який. Ну, не схоже на той сулугуні, до якого я звик, до магазинного. Якраз ця бринза з Чернігівщини мало солона, і це мені подобається. Дуже ніжна і дуже пікантна. Панір коров'ячий з Чернігівщини. Супер. Такий нейтральний смак. Дуже лагідний. Лагідний, я б сказав, що це можна дітям їсти. Це як сир кисломолочний, але без кислинки. Я думаю, що це сміливо можна давати навіть дітям. Ну і нарешті той сир, який Боді найбільше сподобався, це торбинка. Це масло. Всередині масло, а навколо сир. Цікаво. Клас. Ну що, як каже Богдан, що такого продукту в Україні немає. Це чорний жук, горішні плавні, колишній Комсомольськ, Полтавщина. Це дистилят фруктовий. Ну тут написано Apple. Начебто в Америці продається, Андрій Темний, цей товар. Яблучний. Це кальвадос чи що? Я б сказав би, що це самогон. Ні. Методи очистки тут такі, яких в Україні немає. Це те, що я чую. Це міцний напій, 40 градусів. До речі, у мене трішечки закладений ніс, але не настільки, щоб я не чув запаху взагалі. Аромату жодного. У мене немає жодних сумнівів, що цей напій мені сподобається. Ваше здоров'я. Непогано. Ви знаєте, але компанії немає, сам собою я пити не буду. Я дуже дякую усім людям, які надіслали мені подарунки. І Олексі Березі, і пану Шевченку Старащі, і Андрію Темному з Горішніх Плавнів, і Богдану Грубичу з Полтави. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, ставте лайки, вподобайки і пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!